Фанк зе Банк, Дік Даро. Це від Майнкрафта, Рік та Морті. Сьогодні мою карту хотіли взламати. Привіт, глядачі, у нас для вас хороша новина. Але вона є одна, і є одна погана. Ми сьогодні будемо розпаковувати дитячу карту Монобанк. Що ж, давайте подивимося, що там всередині. Чи я дивився, я тільки розрізав, я разом з вами дістану. Тільки конверт. Монобанк, жовтий, жовтий. Так, тут у нас все, треба перевірити. Ніби все. Чи зараз я тихенько і круто розпакую цю коробку, а ви пишіть одразу в коментарях, що може бути в цій коробці, в дитячій коробці. Потрібно подумати. Давайте, обережненько. Тихенько насолоджуємось цим моментом. Так, тепер тут обережно. Нічого, якщо це порветься? Давай. Опа. Це відкрили. Глядачі, дивіться, який цей конверт крутий. Буду його берегти. Глядачі, момент істини, я відкриваю. На різні соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Твіттер. Хто хоче, заходьте на Монобанк. Дивіться! Вітаємо з отриманням карти. Щоб почати користування картою, відкрийте додаток Монобанк та активуйте карту. Але я вам поясню, чому у мене це не вийде. Так. Перше. Наклейки. Дивіться. Це можна наклеїти на цю карту. Глядачі, дивіться. Тут є дуже різні стиль. Ви напишіть, яку б наклейку ви хотіли на карту. Ну, а ми розпаковуємо далі. Ще одні наклейки. Так, це потрібно сканувати, потім перевіримо. Так, Це від Майнкрафта, Рік там Монобанк як TikTok. Моноліза. До речі. Так. Пишіть, яку б ви собі хотіли наклейку. Так, поступаємо далі. Ага, дивіться. Я вам розкажу по-швидкому. З цим потрібно ці наклейки клеїти. Наприклад, якщо оцю найкращому директору буде Монобанк проводити конкурс, і треба клеїти ці наклейки на двері директора, якого директора буде найбільше цих наклейок, тоді і той і отримає машину. А і вчителю так само. О, тут щось важке. Дивіться, монокіт, дерев'яний конструктор. Глядачі, дивіться, ви побачите зібраного монокота в моєму інстаграмі ivanko.ua, підписуйтесь, там ви побачите його повністю зібраного. А ось моя карта така, дивіться, золота вся, віза. Дивіться, зараз ми спробуємо її активувати. Але чомусь я не впевнений, що в мене вийде. Знаєте чому? Зараз я вам все поясню. Мою карточку хотіли взламати, бачите? Намагалася підібрати код, щоб з нею щось оплатити. Якщо ви таке побачите, одразу пишіть батькам, скидайте скріншот, як сьогодні в мене було, і хай вони пишуть в підтримку. Якщо ви таке бачите, це дуже небезпечно. Ну, в принципі, давайте спробуємо її активувати. Глядачі, пам'ятайте, що така карта, банківська карта, це не іграшка. Це важлива річ. І у вас реально через це можуть бути великі проблеми. Тому нікому не розказуйте ім'я, яке ось тут. Та три цифри на звороті, які я вам не покажу. Що ж, до зустрічі. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.